Альона Мостепанова – арт-менеджерка бізнес-простору «The Gallery». Організовує творчі заходи. Коли переїхала з Одеси до Миколаєва, дівчині не вистачало тут культурних акцій, тому Альона почала організовувати їх сама. Її захоплює сам процес такої роботи. Спілкування із талановитими людьми та схильні відгуки від миколаївців. Доброго ранку! Вітаємо в нашій ранковій студії. Як завжди, раді бачити, тому що знаємо, що сьогодні буде анонс чогось цікавенького, що буде відбуватися в Миколаєві. Доброе утро! Отже, у нас відкривається новий майданчик для кінопоказів, так? Да, ну он не совсем новый, мы уже третий год показываем возле Ривьеры кинофильмы, но в этом году у нас только открытие. Угу. Тобто все літо ще не було, це зараз буде... Именно на летней площадке нет, внутри галереи показывали, а на летней площадке нет. Для тих, можливо, хто не знає, хто не був на таких кінопоказах, що це за кінопокази, як туди завітати, власне? Кінопоказ у нас сьогодні, перший буде 8 вечора. Завітати у нас вхід свободний, але предварительна реєстрація по телефону, або через Facebook, Instagram, тому що місця обмежені все-таки. Є у нас 20 великих таких м'яких пуфів удобних, є стульчики, вони теж удобні, але більше хочуть на пуфах, тому ми просимо реєструватися. Тільки останнє зателефонували. Або просто носіть із собою пуфи на кіно, я думаю. А, до речі, можна буде так чи ні? Звісно. Якщо є можливість, наприклад, собі складне стуло взяти, привезти з собою. Звісно, туди можна просто прийти, розположитися і смотреть. Многие, у нас там дуже красива поляна, многие прямо вот на поляну беруть з собою каремат, ложаться і смотрять фільм. Угу. Я взагалі виникла ідея от, створити все ж кінопокази під відкритим небом. Що надихнуло, можливо? Ну, от, так як я і говорю, це вже третій сезон. Там природа, у нас красивая наверное, площадка, да, речка, то есть ну, все возможности были, поэтому начали показывать. Сейчас уже в этом году в Николаеве очень много площадок летних, но угу. Мы одни из первых начали. Угу. Як ви взагалі до цього ставитесь, що ось так от розвивається у нас, можливо, кіно в Миколаєві, саме от те, що можна подивитися, якісь круті стрічки, я так розумію, світові, світового рівня? От. Да, очень хорошо, потому что это культурный досуг города, людям есть куда пойти, есть чем заняться вечером, не только кафе, но и все-таки вот такие интересные мероприятия посещать. Яка кінострічка буде сьогодні на відкритті і о котрій годині можна завітати? 8 вечера начало, фильм будет «Гравитация», это про космос. То есть у нас сегодня такой тематический день про Вселенную. Вначале мы смотрим фильм, а потом мы смотрим в телескоп на звезды, на планеты. К нам приезжает выездная обсерватория наша Николаевская. И со своим огромным телескопом профессиональным и можно будет посмотреть на звезды. Це завжди до якоїсь стрічки відбираєте якусь таку культурну програму, чи ні? Чи так просто співпали зірки? Ні, ну так придумали, познайомилися з астрономом і вирішили все-таки підібрати вже фільм і зробити такий вечір. Плюс у нас зараз ще картина в галереї, теж на тему космосу, тому ну, все совпало іменно к этому фільму. Якщо раптом піде дощ? Ми розігнали тучі. Ні, ну, просто ми сьогодні дивилися по прогнозу погоди. Дійсно, що сьогодні буде ясна погода, лише там після обіду можливі хмари. Але все ж таки... Чи зашкодить це якось одне споглядання на зірки? Кожного тижня ще йде кінопоказ. І да. Кожного тижня в свій час. А еще раптом будет дождь. Ну тогда, конечно, мы будем переносить. Перенос. Да. Сегодня, если ясная погода, то телескоп мы все наблюдаем. То есть мы каждый день связываемся, он, Николай, тоже просматривает погоду, говорит, все в порядке, потому что если, он говорит, будет чуть-чуть тучи, мы ничего не увидим. А фильм, ну, самое главное, чтобы не было дождя, а тучи нам тут никак не помех. Я взагалі вибираю ті фільми для показів, тому що я дивилась трошки наперед, що там різні стрічки, так, і класика, і те, що зараз дуже актуально, модно, те, що зараз і в кінотеатрах показують. Як відбираєте ці стрічки? Ну, стараємося щось таке популярне. То, що навіть, може, багато смотрели, але готові пересмотрети ще не раз, тому що це такий атмосферний фільм з Челентано, комедії, ну, щоб люди прийшли, просто розслабились, а не опять після робочого дня во щось там на чому, власне, дивитись? Тому що в дитинстві, я пам'ятаю, витягували телевізор великий, наче ламповий. Такі ретро-кінопокази, думаєш? Так, дійсно. Ні, у нас проєктор, великий екран, все професіонально вже. Тобто навіть якщо велика кількість глядачів прийде, то всі побачать. Всі побачать, так. Чи пишуть вам ті глядачі, які вже були, якісь свої вподобання, якісь стрічки, які пропонують для показів? От які пропонують? Вот в основном какие-то такие известные, там, с Анджелиной Джоли, с Брэдом Питт, вот такие вот. Ага, все зрозуміло, все, які кінострічки у всіх вподобаннях, так?
Отже, цікаво, давайте зараз ще раз нагадаємо, куди завітати можна, а що подивитися сьогодні, і можливо трошки анонс і на попередні тижні, що можливо в наступний четвер буде. Якщо є, звичайно. В цей четвер, 8 вечора, у нас художественний фільм «Гравітація». Це ЖК «Рів'єра», вулиця Лазурна, 5. Якщо з центрального входу, то з лівої сторони буквально 50 метрів пройдете, увидите велику площадку. Следующий четвер у нас «Самая безумная свадьба». Ще через четвер у нас з Андріана Челентана... Этот фильм. Зараз... Я знаю, «Укрощение строптивого». Вот, «Укрощение строптивого». А дальше мы будем уже смотреть по погоде, возможно, внутри будем показывать, возможно, дальше на улице. Так, а взагалі скільки плануєте от на вулиці проводити кінопоказ? Ну, август точно місяць, сентябрь вже будемо смотреть. У нас, во-первых, там уже кожного города мероприятия планируются и очень много разных других мероприятий. Тобто будемо чекати ще з анонсами, да. Буде ще цікавенького подивитися. Дякуємо. Якщо є можливість, мабуть, брати з собою можна смаколики на всіх. Так, приходите, звісно. Так, тому сьогодні ви вже знаєте, як провести вечір четверга. О 8 годині у ЖК Рів'єрі, так, дивимось кіно «Гравітація», потім дивимось «На зорі», беремо з собою попкорн, друзів, після роботи йдемо розслаблятися, відпочивати, набиратися сил перед останнім робочим днем. Я нагадую, що до нашої студії сьогодні звітала Альона Мастепанова, організаторка арт-простору «Гелері Рів'єра». Дякуємо вам, дякуємо за такі можливості для наших миколаївців відпочити. Я думаю, це дуже крутий, крута можливість провести свій час із друзями та рідними, тому обов'язково не пропустіть.